And I think Daria will write, like, jot it down, and she sent the information, written down information. Daria replied. Okay. Так, давай. Добрий день. Добрий. I will start with sharing my screen. Покажу свій екран. Я почну з того, що ділюся своїм екраном. Can you all see that? Yes. Okay. So I'm just going to give just a brief presentation to help you understand what's happening with these blast wave injuries and concussions. Я зроблю таку швиденьку презентацію, щоб ви зрозуміли, що відбувається з мозоком, коли йде хвиля після вибуху, і в плані того, що з потряском мозку і емоціональною регуляцією. And this actually fits very well with what Sal has been talking about in terms of the castle model, because some of the symptoms that an individual or child will experience are very related to what we're presenting in the castle model. І це пов'язане з тим, про що ми розмовляли з Сальвадором останні декілька тижнів, особливо з саморегуляцією, тому що деякі симптоми, які відбуваються з людиною після взривної хвилі, це пов'язано з саморегуляцією. Today I'll give a full overview of symptoms, and then we can have a discussion to talk about myths and do's and don'ts with concussions. Я розповім, по-перше, про симптоми, а потім ми з вами обговоримо, що робити, що не робити, і також симптоми. As always, Як завжди, I'd like for us to get our brains active. And this is one activity we actually do in recovery from concussions. So if everyone can stand up. Це те, що ми робимо після струсу головного мозку з нашими пацієнтами. Так що, будь ласка, встаньте. Remember your balance. And your cerebellum in the back of your brain is connected to the front of your brain. And so when we do motor activities, we're activating our cognitive attention skills. So пам'ятайте, що мозочок, от який ззаді у вас в голові, який контролює рухи, він пов'язаний з префронтальним кортексом, і коли ми рухаємося, ми активуємо всю нервову систему ззаду наперед. So these are activities that can be done in the classroom and in the homes. Це те, що можна робити і в класі, і вдома. We'll start with standing on one leg. You can hold on to a chair if you need to. На одну ногу, ви можете триматися за стілець. Hold it for 15 seconds. Тримайте 15 секунд. Put your foot down and go to the other leg. Ногу поставте і підніміть іншу ногу. І ще 15 секунд на іншій нозі. After a blast effect or concussion, you may notice you need to hold a chair or the wall.
Після того, як була взривна хвиля, після взриву, ви можете розуміти, що вам потрібно триматися за стіну чи за стілець, щоб мати баланс, коли ви стоїте на одній нозі. So that balance is very important to work on after an injury, and also just to activate our brain for attention. Баланс дуже важливий для того, щоб нас тримати після взриву і щоб щоб тримати увагу. The next is standing marches, where you're going lift one foot, hold it. Наступний це як марширування, тобто ви піднімаєте ногу вище, Up, down, вниз, up, і вверх, і вниз. down, Тобто ви маршируєте down, вверх up, і вниз. Ногу down. вверх, вниз. Маршируєте. And as your balance gets better, when you march, you can hold it longer. І чим покращується ваш баланс, буде покращуватися з кожним кроком, і тоді ви можете тримати більше, тобто стояти на одній нозі довше. Марш ваш буде більш повільний, але тобто ви потихеньку маршируєте більш повільно, але це покращує баланс вашого мозку і вашу систему. With little kids, I will often play a game where they march, and then we play the red light, green light game to activate then their attention system to start, stop. So we'll say, green light. З маленькими дітьми я роблю гру у цей момент, коли ми маршируємо з маленькими дітьми. Ми робимо гру червоний колір, зелений колір, і тобто вони себе вчаться зупинять і йти. And Irina, in your classroom, you can have kids be leaders to go through these exercises and take turns leading others and play red light, green light. І діти можуть, Ірина і інші, хто працює з маленькими дітьми, ви можете пропонувати дітям казати, коли червоний, коли зелений колір. So green light, march. Зелений колір ми маршируємо, коли зелений колір. Red light, stop. А зелений зупинились. Green light, march. Зелений маршируємо, червоний зупиняємося. Зелений. Stand on one foot. На одній нозі. Стоп. Червоний. Red light, stop. Червоний, стоїмо. Green light, lift your leg to the side. Hold a chair if you need to. Зелений, якщо потрібно, тримайте стілець і підніміть ногу у сторону. Red light, down. Червоний вниз. Green light, other leg. Зелений, інша нога у сторону. Red light, down. Червоний вниз. Green light, march. Зелений маршируємо. Зелений маршируємо. Red light, stop. Червоний стоп. Green light, pretend you're on a balance beam. Зелений, уявіть себе на брівні. Walk forward on the balance beam. Ідіть вперед по бревну. Without falling off. Без того, щоб впасти вперед. Ідіть вперед. Green light, walk backwards. Зелений, йдемо назад по бревну. Уявляємо, що ми йдемо по бревну. Red light, stop. Червоний, зупинилися. Green light, march. Зелений, маршируємо. Green light, hold your leg in balance. Зелений, тримаємо баланс на одній нозі. Green light, leg to the side. Зелений у сторону ногу. Red light, stop. Червоний, стоїмо. Стоп.
For little kids, you can do green light, jump, hop. Для маленьких дітей також ви можете сказати зелений пригаємо, стрибаємо. Good. That's, yeah. Okay, Дуже добре. excellent. Natalia, you're excellent. Thank you. Now we have our brains awake. Тепер наш мозок активований. Ми активували наш мозок. And in a home or in the classroom, you could take some tape and make it pretend balance beam. І удома чи у класі ви можете також взяти таку липучу ленту, стрічку, я не знаю, чи у вас є, і наклеїти її на підлогу. І це буде як бревно, тобто, щоб діти могли йти по ній. You could make a maze for little kids where they have to follow like the balance beam going one way, then it turns and goes another way. And have obstacles in the way, like an obstacle course. Можна їм зробити таку, як лабіринт, де вони йдуть в одну сторону, в іншу сторону, і на різних, і також зробити їм якісь прегради. And these can be very helpful for grounding you after a blast to get yourself grounded physically and your nervous system quieted. Це дуже добра, ці вправи, це дуже добра техніка заземлення після взриву, щоб потихнути вашу нервову систему, заспокоїти вашу нервову систему після взриву. And also, I would recommend it because you're feeling these blasts regularly, that this is part of a family's routine and a school daily routine to make it exercises or games out of your balance and motor system. І я би порекомендувала, тому що ви з цим стикаєтеся кожен день. Я б рекомендувала зробити це як рутину в родині, і в кожній родині, і рутину у школі, щоб балансувати нервову систему дорослих і дітей, тому що це дуже важливо. You can add in a green light for butterfly breathing between each of these exercises. Ви також можете додати метелика, дихати метеликом між цим, тобто коли зелений колір, дихаємо метеликом повільно. Тобто це від вас залежить, це така гра, вправи на баланс плюс гра для молодших школярів. So these exercises have dual purpose. One is recovery from concussions we're going to talk about. Ця вправа має подвійне значення. По-перше, це відійти від потрясіння мозку, про яке ми будемо розмовляти зараз. And the other is to ground your central nervous system. І по-друге, це заземлення вашої нервової системи, заземлення системи. To be able to regulate yourself after a blast or just in your daily activities because of the stress level. Щоб мати можливість саморегулювати себе і мати можливість щось робити після того, як ви стикнулися з взривом. Just recognize after a blast, your balance won't be as strong. І я хочу, щоб ви розуміли, що після взриву ваш баланс не буде таким, який він завжди. Він буде трошки гіршим, і це нормально. And make sure you have a wall or chair or person to sit with, to be with.
Будьте впевнені, що у вас є стеля, чи стілець, чи хтось інший, на кого ви можете тримати, коли ви... We actually, with veterans of war, we teach families to do these together and to try to hold hands together doing it and make it a family activity. Коли ми працюємо з ветеранами тут, ми робимо це як родинну вправу з родиною, і ми ставимо ветеранів у коло, і вони тримають одне одного. Тобто це може бути такий, як і підтримка, психологічна підтримка. I'm sure Irina will come up with creative ways to get kids to do this together in the classroom and include touch. Впевнена, each other. що у Ірини діти будуть доторкатися одне одного. So how do concussions happen? То як, якщо ви мені, Ірина, напишете її So a blast, мозку, то я буду. Так, a blast we're going to talk about blast injuries. Ми будемо казати про травми після вибуху. There's 3 ways you can sustain an injury to your brain as a result of a blast. Є 3 різних методи, щоб відхилитися від вибуху. One is if something actually hits your head, like debris. Один це коли це те, коли сотрясіння мозку настає. По-перше, це коли щось вас ударяє прямо у голову. Another is if your body moves quickly in a jolt and your head moves forward and backward like a whiplash. По-друге, це якщо ви дуже швидко, імпульсивно двигаєте головою вперед чи назад, тобто це теж. And the last is from the energy from the explosive shock waves. І останнє це від енергії після вибуху, такого експлозивного вибуху, від хвиль, які йдуть від вибуху. Тобто це 3 різні види сотрясіння мозку. It's important to understand a concussion, a mild brain injury from a blast. Важливо розуміти таку маленьку травму від вибуху. Does not mean a bruise to the brain. Does not mean contusion. Це не контузія, це не має того, що у вас що буде синяк. Most of the time, в більшості моментів it involves at a microscopic level a change in your neurons' ability to communicate. У більшості випадків це завільнює чи навіть зупиняє можливість ваших нейронів комунікувати один з іншим. If you imagine your brain looks like a large blossoming tree, якщо ви уявите, що ваш мозок виглядає як таке красиве дерево, яке цвіте. Filled with branches, large branches, small branches, just
thousands of connections. І у цьому дереві тисячі зв'язків, як тисячі маленьких гілочок, як у дерева, які пов'язані одне з одним. And the branches are protected by a bark. І ці гілочки, вони захищені корою. Our neurons, now just take that analogy of the tree and think of it as your brain, and each branch is a neuron. І уявіть, що наш мозок це дерево, і кожна гілочка це нейрон. Our neurons are connected on this screen. You see the yellow? That's І called наші a нейрони пов'язані одні з одним. Ви бачите жовтий на екрані, і вони так пов'язані один з одним. it's protected by a myelin sheath. І воно захищене, цей зв'язок захищений myelin sheath. Я не знаю, як це по-українськи. Or white matter, we call that white matter in the brain. І також ми називаємо це біла частина мозку, біла маса. Що? And the cell of your neuron will send a communication down through the axon. І кліточка вашого мозку посилає інформацію по ексону. Оцей ексон, він пов'язує одну клітиночку з іншою, як гілочка. And that communication goes to the next neuron. І інформація йде з однієї клітиночки в іншу. And the neurons communicate with each other so that you can think. І нейрони пов'язані і комунікують один з одним, тому ми можемо думати. Coordinate your movements. Ми можемо рухатися. And regulate your emotions. І ми можемо регулювати наші емоції. What happens with a blast, the effects, the shockwave effects of a blast, те, що відбувається, коли йде взривна хвиля, is you have a crisis at the center of your neuron. У вас відбувається кризис у центрі нейрону. It's a chemical crisis, not chemical related to blast. Actually, don't use chemical. It's a neurotransmitter. Нейротрансмітичний криза. Це криза відбувається, тобто в самому нейроні відбувається хімічна криза. Не хімічна в плані тому, що ви щось нюхаєте, а це у вашому мозку відбувається криза від цієї хвилі у кожному нейроні. So the neuron isn't able to communicate temporarily. І нейрони не можуть тимчасово нейрони не можуть тримати зв'язок один з одним. And that this yellow area can stretch a little bit. І от ця жовта ерія, яку ми бачили, яка як кора, вона розтягується. Вона трошки розтягується в цей момент. It puts the neuron in the communication system out of balance. І це розбалансує мозок, нервова система втрачає баланс в цей момент. The neuron communication is out of sync, out of harmony. Комунікація між нейронами в цей момент втрачає гармонію і не синхронізована, втрачає синхронізацію. It's a temporary
change where the brain will heal itself over time. Це тобто це відбувається тимчасово, і мозок має можливість себе лікувати сам по собі. It's important to understand this stretching and this chemical imbalance will vary by person on how severe it is. І це потрібно розуміти, що оцей розтяг, коли розтяження між нейронами, воно залежить від особливостей, персональних особливостей людини, наскільки людина втрачає баланс і наскільки розтягається цей зв'язок між нейронами. And there can be a contusion or a bruise with a impact or shaking of head injury. І може бути таке, що буде сотрясіння мозку, чи контузія, і може бути навіть і синяк при імпульсивному русі, якщо рухається голова імпульсивно. And with all of these three types of injuries here, there also can be a swelling that happens in the brain. І також при любому з цих трьох типів може бути таке, що буде така як опухоль у мозку. But this is not typical. Але це не типично, це не відбувається часто. Це відбувається. In a mild injury and the association with the pressure, blast pressure, it's not typical to get that swelling. З вибухом дуже рідко, щоб була така опухоль чи синяк. You'll know these are signs that we'll talk about. The more severe these signs, I'll highlight which ones, the more of an indication of the severity of that injury to the neuron and possible swelling. Я зараз розкажу про знаки того, що відбулося все-таки сотрясіння мозку, потрясіння мозку. І чим більші симптоми, чим більше це видно, один з цих признаків, тим більше можливість того, що все-таки там є синяк, чи є оце опухоль така. So a person experiences, number one, physical symptoms. По-перше, людина відчуває фізичні симптоми. This includes headache. Це включає в себе головну біль. A pressure feeling on your head, like almost like someone's pushing on it. Відчуття того, що така тяжко на голові, нібито хтось натискає тисок, зовнішній тисок на голову. A physical experience of feeling dizzy, or there can be a loss of consciousness, but not always. Фізичне відчуття тошноти і також потеря сознання, але це не завжди. You do not need to lose consciousness in order to experience a mild injury to your brain. Вам не треба втрачати сознання, щоб отримати сотрясіння мозку. We call these invisible injuries often because person can't see it from the outside, and we also can't always see it when we do brain imaging because it's happening at the micro level. І ми називаємо це такі невидимі травми, тому що їх не видно зовнішньо,
коли ви дивитесь на людину, ви не можете їх бачити, ці травми, а також вони відбуваються дуже на мікроскопічному рівні, тобто їх навіть не завжди видно, коли дивляться з машинами. So the physical symptoms, headache, dizziness, І фізичні симптоми – це головна біль, тошнота, sensitivity to light or noise, а також Шуму, здається, шуму. Нойс – це шум, так? Noise? Noise. Шуму, Ну, відчуття шум, шуму. так. І реагування на світло і шум. Тобто, що дуже сильна реакція на світло і шум, неможливість спокійно реагувати на світло і шум. Так. you can feel nauseous and sometimes vomit. І також ви можете відчувати, що вас тошнить, і навіть вирвати, тобто, що виходить з тошнотою. Often people will have double vision or blurred vision. А також часто в них розсіюється погляд, тобто вони не бачать чітко, чи бачать подвоєне, тобто два предмети зразу. And we will see problems with someone's ability to scan information, like so to make your eyes go quickly back and forth. І ми бачимо також, що людям важко сканувати інформацію, тобто дивитися на інформацію вперед, вправо-вліво. Це важко це робити. Remember, if your neuron communication is out of harmony, Пам'ятайте, що якщо комунікація між вашими нейронами не має гармонії, tracking with your eyes takes a lot of neuron communication. Двигати очима потребує дуже багато зв'язку між нейронами. And so people will often experience trouble with that. І тому часто людям важко рухати очима вправо-вліво. The second type of symptom is around cognition and emotions. І інші симптоми, ми розмовляли про фізичні симптоми, а інші симптоми – це когнитивні симптоми. And that includes feeling confused, feeling foggy. І це відчуття такої конфузії, відчуття того, що вам не хочеться нічого робити, таке якесь задурманення голови трошки. Trouble remembering. Важко пам'ятати. Emotionally, because of the neurotransmitter out of sync. Емоціонально, тому що нейрони не синхронізовані. There will be a change in serotonin. Буде зміна в серотонині. Serotonin helps us regulate our anxiety and our feelings of sadness and depression. Серотонін допомагає нам від anxiety і регулювати депресію і регулювати наші емоції. That chemical, the neurochemical changes also can result in problems with your sleep cycle. It impacts your melatonin. І оця хімічна зміна також буде впливати на ваш сон і на ваші емоції. So if you think of a cascade or a waterfall, якщо ви подумаєте про водоспад,
At the beginning of the river, are all of your neurons working in harmony? На початку всі ваші нейрони працюють добре, в гармонії. And they go down a waterfall and they talk and cascade as they go down from one neurotransmitter talks to the serotonin, which is down the waterfall. І от вони доходять до водопаду до самого, і оце саме там, де падають вони, там серотонін знаходиться. Which then talks at another part of the waterfall to your melatonin. І який розмовляє з іншою частиною вашого мозку, там, де знаходиться мелатонін, який допомагає сну. And so we think of these neurotransmitter changes happening gradually from one change cascading throughout the brain, impacting other neurochemicals like serotonin and melatonin. І ці зв'язки, вони поступово зміняються з серотоніну на мелатонін. Often because of that cascade, we'll see people don't show up with sleep problems until about day 2 or 3 after a injury. І часто саме з цих перепадів, водопадів, ми бачимо, що люди не відчувають проблеми з сном десь 2 дні після того, як вони були, в них була така хвиля. Where they can't fall asleep at night and they only can sleep they feel like they want to sleep during the day. That melatonin gets off its rhythm. Вони не можуть спати вночі, але їм хочеться весь час, вони відчувають, що їм хочеться спати вдень. Саме із-за того, що порушений мелатонін. You'll notice many of these symptoms are very similar in general to symptoms we see psychologically with depression. І це симптоми, які дуже схожі на симптоми, які ми бачимо при депресії. And PTSD. І PTSD, післятравмовий, я знаю, це інший, Оксана, може ви мені напишете, PTSD, післятравмовий синдром. They parallel each other in many ways. Паралельні, тобто ці симптоми паралельні з симптомами PTSR і anxiety. What's important to understand in terms of an emergency. Що важливо розуміти, коли така невідключна ситуація, are when your symptoms of vomiting and double vision. Тобто симптоми того подвійного зору і тошноти. And headache become extremely severe. І білі в голові, коли вони дуже сильні. That can be an indication of a brain swell as a result of severe injury to the neurons. Це може бути симптомом того, що там серйозна травма голови між зв'язками, між нейронними зв'язками. And to the extent possible, seeking medical care to resolve the inflammation. Може потрібно звернутися до лікаря, щоб зрозуміти, що відбувається з головою. And that happens with just a inability of the brain to absorb your cerebral spinal fluid, your fluids, and then the brain becomes swelling, and so we have to take that pressure off the brain. І це відбувається, що дуже багато жидкості у голові, і її треба
щось треба зробити з нею. Again, I want to stress this is not always what happens, though. Я This is хочу вам, atypical. щоб ви зрозуміли, це не типично, це не завжди відбувається. Тобто, що ви... So what this can look like in little children who might not be able to share their symptoms. Як поводять себе діти, які не можуть пояснити, що з ними відбувається. Because of their language skills are Тому the що вони, headache of just wanting to keep their head down, their eyes look glassy. в них такі скляні очі, і вони хочуть прихилити голову, тому що в них болить голова. Yeah, and loss of interest in eating or playing. Вони не хочуть гратися, вони не хочуть їсти. And excessive irritability and crying out of their usual pattern. Плачуть більше, ніж завжди, і більш роздратовані, ніж завжди діти у цьому випадку. So what's hard is to distinguish again. Дуже важко розділити і зрозуміти. This psychological impact that's not because of concussion, but because of the stress the children and you all are under. Дуже важко зрозуміти різницю, чому діти саме так себе поводять, чи тому, що вони під стресом і вони в стресі знаходяться, versus a neurological injury that could have happened from a blast. Чи це нейрологічна травма, яка відбулася після вибуху. That is very hard to distinguish the difference. Дуже важко зрозуміти різницю між одним і другим. And when we think about recovering from blast injury, any of the three types. І коли ми кажемо про те, щоб вилікуватися після такої травми вибуху. How long it takes and how severe it is will depend on the person. It varies by person. Як довго потрібно людині стати здоровою, це залежить від людини. It's usually somewhere around 7 to 10 or 14 days. Між 7 і 14 днями. But can take longer, particularly in children. Але може бути й довше, особливо в дітей. And research when we do imaging in children suggests that the symptoms may have improved, but their brain is still recovering even up to a month or so. І коли ми дивимося на машинах, що відбувається з мозоком дитини, ми розуміємо, що симптоми можуть поліпшитися. Тобто симптоми поведінки можуть поліпшитися зовнішньо у дитини, але у мозоку все ще відбувається це те, з чим вони стикнулися. The worst symptoms are typically in the first 3 to 5 days, the first week. Самі погані симптоми – це перші 3-5 днів, а може навіть і тиждень. And then they will subside and improve on their own. І вони повинні поліпшитися самі по собі. As well as on what's happening around the child in terms of how you manage their symptoms. А також те, що відбувається, це залежить також від того, що відбувається саме з дитиною після вибуху. It's important to recognize that and tell a person and tell yourself, I will get better. І дуже важливо сказати і людині після вибуху, і самому собі, що все буде краще. Я виздоровлю, я буду здоровий. Studies that a doctor goes into a room and says, oh, I'm not sure you're going to get better, versus a doctor goes into the room and says,
you are going to get better. It's going to take a little time. The outcome is very different with much better outcome in the second scenario. Дуже багато досліджень з того, що коли лікар заходить у кімнату і каже, я не впевнений, що вам буде краще, чи лікар заходить і каже, вам буде краще, але це займе час. Дуже багато прикладів, що коли лікар починає з того, що вам буде краще, люди швидше виздоравлюють. Тобто дуже важливо, як ви настроюєте себе і тих, хто навколо вас. A message where you hold someone's hand and say, you can't control these circumstances. Дуже важливо, наприклад, взяти когось за руку, подивитися в очі і сказати, я розумію, що ми не можемо контролювати ситуацію, яка відбувається. But we can work on how we respond to it and take care of ourselves in order to get better. Але ми можемо контролювати, як ми на це реагуємо внутрішнє, і як ми заботимося о собі, як ми допомагаємо собі. I'm going to pause here just to check in with you all because there's a lot more to go through and I just want to recognize our time here. What do you think, Natalia? Я зупинюсь. Yeah, I think it's a good to listen what do they think. Okay. Так як в нас немає більше часу, на жаль, в мене дуже багато ще, що є вам сказати, але хочеться, турбота просто, дякую, Оксана, але ми хочемо вас почути, що ви думаєте про з цього приводу. So before I go on into managing this in the classroom and more on what this looks like cognitively and emotionally, can we take a step back and think from the very beginning of exercises to ground yourself and exercises that are brain rehabilitative? Перед тим, як я скажу, як це регулювати в класі і що робити для того, щоб регулювати себе і інших, я хочу зробити крок назад і порозмовляти з вами спочатку. Knowing that concussions, brain injury, and not brain injury, but just depression, PTSD, look very similar. And so we come up with ways to treat the symptoms, not always the reason for the symptoms. Тобто ми знати, що у нас PTSR і anxiety такі ж самі симптоми, і от які техніки, щоб заземлити себе, щоб себе регулювати, можуть бути. Is this a question? Any thoughts? Any... Що ви думаєте про це? Що ви думаєте про інформацію, яку я дала вам? Ну, все будемо використовувати. Ну, інформація дуже актуальна, тому що реально зараз таке навантаження на дорослих і на дітей. Yeah, it's overwhelming what is going on now, and thank you. This is very important information that like we are living in right now. Я навіть по собі і по своїм одноліткам, не таким вже маленьким дітям, помічаю, що зараз це правда дуже актуальне питання, і багато таких речей я одразу приміряла, як це можна використовувати. Дуже дійсно є, що використовувати з різними категоріями людей. Я думаю, не тільки з дітьми, а й з дорослими можна багато чого взяти.
бо це правда актуально для нас усіх, я думаю, просто для кожного. I think it's important for everyone, but it's also important for any group of children, and like the symptoms that you were talking about, like I observe in my peers and in people older, people younger. So it's like important for each one of us, unfortunately, at the moment. Наташ, я ще скажу, що мене поки брат вдома, я його сьогодні в круг поставлю, в Viber їм зроблю зустріч, і будемо ми, ну, на одній, я не знаю, чи на нозі він стоїть, бо в нього паличка, ну, щось попробуємо. Yeah, and Irina is saying that like, she will make a circle with her brother who now still home for rehabilitation at war. So she will do it on the Viber, on the video. Make a circle. It's I am making an assumption that Думаю. You all are experiencing this central nervous system impact of the blast. Я думаю, що у вас такий сенситивний, що ви всі підтверджені цьому такому Такому стані. відкриття після вибухів. And that doesn't necessarily mean you're all experiencing concussions. Але не думайте, що у вас потрясіння мозку. У вас його... The central nervous system responds similarly when you saw those symptom lists to the psychological impact of the trauma, as well as we can get a brain changes to our brain neurochemically from at a neurotransmitter level from the actual pressure. But that doesn't always mean these blasts are causing brain injury. Це не обов'язково, що ці вибухи дають травму мозку, тому що ці психологічні, якби навантаження психологічні, з якими ви стикаєтеся, вони теж можуть давати ті ж самі симптоми, і ви можете відчувати те ж саме. The research on people hearing they have a brain injury can feel devastating and feel like they can't do anything now to help themselves. Дослідження показують, що люди, в яких травма мозку, вони відчувають, що вони якби випиті до дна, і вони не можуть допомогти собі. Вони відчувають таку безвихідність ситуації, що вони не можуть нічого зробити для себе. So how you manage communication of why a person has these symptoms is critical. І тому, коли ви в розмові будете розуміти, чому людина має ці симптоми, це дуже важливо. If a child is misbehaving in classroom and they've been told 3 months ago that they had a brain injury and they just say, oh, I'm doing this because I can't control myself, I have a brain injury. That's not helpful to the child. Якщо дитина поводить себе погано і каже, що в мене була травма мозку 3 місяці назад, це не дуже гарно для дитини. Тобто, тому що це вже давно відбулося. So the message to try to empower, to try to give agency, give a locus of control back to the person. І важливо давати цю можливість контролювати ситуацію людині. Тобто, що вона може контролювати, вона сильна, давати людині відчуття сили, внутрішньої сили. Is critical to what their outcome will be. Тобто, надання відчуття сили і контролю – це критично, що це
що я маю, вибір я маю силу. So in a family or in your classroom, we all are noticing these symptoms. Тобто у класі чи у родині ми бачимо такі симптоми. Here is what we can do to help each other. Те, що ми можемо зробити, те, що ми можемо зробити, щоб допомогти один одному. And these symptoms may be from the central nervous system stress, or they may be from brain injury. І ці симптоми можуть бути від стресу чи від травми мозку. What I'd like to continue to talk about, and we can do it next week, is how to modify things to help the brain recover. І те, про що ми можемо розмовляти наступного разу, це те, що ми можемо зробити, щоб допомогти нашому мозку восстановитися, щоб поліпшити працю нашого мозку. And that will then fall right back into Sal's discussion on regulation. І це ми повернемося, таким чином ми повернемося до розмови саморегуляції з селом. Trish, will you be open to meet next week? Sure. Тріш може зустрітися з нами наступної середи і порозмовляти про себе, про це. And or if Hannah in the group wanted just me to keep going and just finish this, that's fine too. Чи ви хочете, щоб я це зробила зараз? Як ви думаєте? Як у вас по часу? Це, цікаво, звичайно, дуже. They are very interested. And Trish, how long it will take? We can go maybe another half hour. Half hour. I just can't because You can't. Okay. I Yeah, have Valentina. Is Valentina on? I wonder if she would or be able to translate. I am, but I think that Daria can help us too. Or Daria, yeah. Yeah, because my voice is really kind of, as I mentioned to you, Trish, I got sick, so I would be really troubling with people with my kind of. If Dasha can do it, I will be helping. I'll be on side by side. Let's do it for another 10 minutes with me, and then I just have to Okay. leave. Okay. Я, на жаль, не зможу. Вибачте. Я дуже погано почуваю, я просто не зможу фізично. Daria is saying that she cannot translate because she doesn't feel well. Yeah. Yeah. Okay. Maybe How about we go 10 minutes and then we can pause till next week? I'm sorry, we cannot find shorts. Okay, so Trish, if you can do it next week, let's do it next week for the whole. I think it will make sense. So we will come back and we will talk about it for the whole half an hour, and they will have questions and we will answer to the questions. I think it will make more sense than just like cut it in 10 minutes, then like come back to the same thing. Давайте зупинимося зараз. Я вибачаюся. Я думаю, що і наступного разу в Тріш буде можливість, і вона розкаже, що робити. Так? So after a blast, get your family together, do some motor movement. Після вибуху збирайте вашу родину разом, тих, хто з вами. And that's it. I'll walk you through our end of our meditation now for our session today too, which helps after a blast, as well as helps daily in the classroom and for a family to do to ease their central nervous system. І я зроблю маленьку таку медитацію, яка допоможе і центральній нервовій системі, і після для родини, і
заземлити себе і інших. It's called the 5, 4, 3, 2, 1 Вона називається sensory de-escalation. сенсорна деескаляція. 5, 4, 3, 2, 1. Сенсорна деескаляція. So feet on the ground. Ваші ноги на землі, на підлозі. Let's take 3 deep breaths in. Remembering when you exhale is how you actually calm yourself. So the importance of your exhale in calming your central nervous system is what is key. So inhale. Пам'ятайте, що коли ви видихаєте, ви заспокоюєте вашу нервову систему, і це дуже важливо розуміти. Тобто, коли ви вдихаєте, 1, 2, 3, 4, 5, і довго видихаєте, і заспокоїте вашу нервову систему. Вдох, 1, 2, 3, 4, 5. І повільно видихайте, ми заспокоїмо нашу нервову систему. Вдихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. І дихаємо, заспокоїмо нашу нервову систему. Start with 5. Identify 5 things you can see in your room around you. Just name them inside your head or out loud. 5. І подивіться і називайте те, що навколо вас в кімнаті. Вікно, книжка, зошит, двері, ручка. Тобто 5 предметів. Йдіть навколо, тобто погляд у вас іде навколо кімнати, і ви називаєте 5 предметів, які ви бачите навколо себе. 5 visual, 4 sensory, 4 things you can touch. І 5 речей, які ви можете відчути. Touch them. Доторкніться до них, наприклад, сукня, стіл, так? Доторкайтеся до речей, комп'ютер, телефон. 5 речей, до яких ви можете сенсорно доторкнутися. 3 things you can hear. So we start with visual, we start with then touch, then auditory. 3 things you hear. 3 речі, що ви чуєте. Що ви чуєте? То ми починаємо з того, що ми бачимо, 5 речей, які ми бачимо, 4 речі, до яких ми можемо доторкнутися, 3 речі, які ми чуємо. 2 things you can smell. 2 речі, Olfactory. чуєте, відчуваєте подихом. Вдихніть і щось. Smell your clothes. Можете понюхати ваші речі. Smell the flowers behind Hannah. Понюхайте квіти за Ганною. And the last is name 1 emotion you feel. І останнє, назвіть одну емоцію, яку ви відчуваєте зараз. Take a deep breath in. Вдихайте. 1, 2, And out. 4, 5. І видихайте. And in. І вдихайте. 1, 2, 3, 4, 5. And out. І видихайте. Peace be with you. З вами Peace be with your families. мир з вашою родиною. Bring your family together around exercises. Збирайте ваші родини. Come together with your colleagues around these exercises. Давайте ці вправи вашим колегам. Make sure you are integrating touch 5 times a day. І будьте впевнені, що ви до когось доторкнулися 5 разів на день. Доторкайтеся інших людей. Так, обіймайте інших. Дякую. Thank you. And know we are connected.
Знайте, що ми пов'язані один з одним. Дякую. До побачення. Так, до наступної зустрічі. Bye. Glad you're feeling